Раскузи. Короче, то, що я курю, не дивиться, і не беріть з мене примір, бо я тако просто не курю. Має бути незлична дата. День народження, по Новий рік. В день народження Миколаїв. Бо я лише такі дні курю оцей оцілий рік, так розпланував. Буду писати про залежність. Але я вам хотів розказати анекдот. Анекдот про осла. Коротше, поїхав мужик до тих, до арабів, у гори. Ну, я не знаю, там не був, але дуже там наслухався, що там вроді нормально. Там жарко, якось так, як я люблю. О. І він поїхав у гори, значить, ну а там жарко, тяжко ся пересувати. Він собі взяв оренду осла, $25 заплатив. Ну і значить, їде він на тому осла, блядь. І той осел став перед мозком. Став і ніде, ніхуя! Ані кроку, блядь, ні назад, ні вперед. То й що, блядь, він, блядь, хулі, заплатив за остати, не буде йти пішки. Та чекай, та й звідти з другого боку мостика хуярить другий мужик. Їде такий на ослі, вся хуйня. Ну та й він це його питає, каже. Ну та як ти через мостик переїздиш? Що тебе сі осел слухає мене ніхуя? Мені би каже, ти не знаєш головного. Каже, ослави треба помастурбірувати. Він піде. Ну та й що, ти мужик залишив свій угар, книжки йому то все. Ну, він мене ніколи не мастурбірував, нікого нема, знаєш, собі подумав. Та ніхуя, ти думає, блядь, нікого нема, зараз, блядь, помастурбірував. Помастурбірував ослави, дійсно, осели рушив з місця, пішов. Пішов, блядь, місце, та й коротше, та й їде він. Приїхав один мостик, приїхав до другого. Знову став. Він знову йому помістив, ну, о, раз помістив, так ніхто не веде. Його переїхав другий мостик, який давали, знаєш, в курсі все, як має бути. На третій мостик має переїздити. Ну, виходить, яка херня, що він злазив. Та йде мастурбірувати, а оцей йому каже. Ні. А так, блядь, буває. Ось літаж розумів.